Привіт, Україно! Сьогодні відос не по прямій тематиці каналу, а таке, якби наша спроба вийти з положення своїми силами. Яке саме положення? Мається в господарстві ось такі стовпи у нас. Це де вони тоді? З Дніпроспецсталі ж купляли їх, да, тоді? З Дніпроспецсталі купували. Ну, це те, що от на вагони там кліпають, на платформи, щоб там перевозить, да, оце все діло. Ну, ось станки, там трансформатори, ну, коротше, транспортувальні ці, обрештовка, коротше, кажучи, як на Новій Пошті, тільки тут же ж об'єми побільші, тому таке. Ось такі стовби маються, розмір їхній, по-моєму, отак, от ширина 100, ну, висота, точніше, сотка, ширина, може, 25, там, щось таке. Вони гвіздки в собі мали, ми повитягали, всі поприбирали, все нормально. І нам для своїх господарських потреб скоро знадобиться дошка 30-точка на підшиву, там, ну, коротше, в сараях, щоб порядки понаводить. Треба дошка. Довжина не принципова, тут до 3 метрів довжина цього стовпа, і нам її треба розпустити. Раніше у нас в сусідньому селі був дуже хороший спеціаліст дядя Вова, ну він вже відійшов, якби, сподіваємося, що в кращий світ. І тому ми спробували знайти, він брався за цю роботу, ми йому гвістки якби витягували, все, він нам розпускав, все чотенько, ну просто людина якби на всі руки майстер і такий. Чудеса робив, що не кожен якби і вигадати їх зможе, не те, що зробить. Що стосується деревини, металообробки там і все іншого. І ми витягли теж, от час підходить, знайшли в місті, там, в Запоріжжі теж лісосклад, який займається розпилюванням. Подзвонили, договорилися, я їм їх привіз, вони мені там почали розказувати про молекулярні залишки гвістків отут в цьому, в оцих отворах, коротше, що він там пилу поламає. Ну, щоб пилав, щоб ви розуміли, отаке саме, ось таке, тільки станок трошки побільше. І він молекулярними часточками гвістків, залишками, поламає собі пілу, у нього на 9 тисяч стоїть. Ну, коротше, фраєра. Такі, щоб пачку баксів їм привезти, і вони, щоб тобі ще нічого не зробили. Отже, що у нас є? Така циркулярочка мається, якою, ну, там, тоненькі гілочки розпилювали, там, двигун приблизно десь кіла 3, кіловата тримається на увазі. Диск тут стояв по заводському, десь 250, по-моєму, чи щось таке, ну, так, навскидочку, як би скажу. Що хочемо? Поставить диск 550, купили, виточили шайбу там проставочні, ну, коротше, щоб як положено, що все поставить, нормально все. Не знаємо поки що, що з цього вийде, але якщо відос ви вже дивитесь, то щось у нас вийшло. Отака машина для вбивства, якби тут тільки хейтерів тільки і пиляй. Ось таке діло, треба буде зараз в столі тут ширше зробити оці прорізи, якби, щоб ж диск влазив, і потім вже шайбами виставимо це все діло на валах. Тут, виходить, тут 50 внутрішньо, так? Да. Да? Тут 50, а, написано, а, написано. 50 внутрішній діаметр під вал, а вал у нас 24. І оце шайби там виточили проставку, ну, щоб плотненько вставав на вал сам диск. І шайби у нас придавлюватимуть, в принципі, ну, поглянь, де шайби вообще, щоб показати так. Шайби кріплення самі будуть придавлювати його ширше, сам диск. Тобто робоча зона, ну ось, щеплення буде вище, тобто прокручуватись він не повинен. Ну, коротше, будемо пробувати, а там вже покажемо, що вийде. Так, встановили цю справу сюди, ну таке моторошне видовище. Занадто такий величенький диск. Скільки двигун? Пару кіловат щось там? Чи 2,2. Ну, коротше, не факт, що ще потягне двигун, правда. Ну, будемо пробувати зараз на отакому круглячку після запуску. Ну, давай, запускай, я далі одійду. А зажали ж нормально гайку, да? Ти що, за мене говориш? Така віялка, ти що? Щось
Та я, ми чуємо, що він пробував. Ну буксує ще, пиши. Да, іди, іди сюди, пілі. А що ти провод взяв? Тільки потихоньку попробуй. Ти потихоньку, да? А попробуй чуть быстріше, типа, от нагрузку провірити. Ну м'якеньке, ну лучше потихоньку, да, щоб обороти не теряли. Ну, глуши! Не, ну, ми можемо туди натяжку якусь отдати, знаєш, ото, щоб ремень не пригав. Щоб воно, ну, ну як ото з культиватора, то є розтяжка у нас. Так, ну щоб жорстко закріпити. Так, щоб, да, щоб натяжка ремня була, бо бачиш, трошки ото. Ну, можна попробувати так. А, тоді... а защиту? Так, що зроблено? Значить, на 220 через конденсатори не тягнув двигун, під'єднали перетворювач 220 на 380, який у нас давно, ми його використовуємо тут в ангарі, на протруювач насіння, на сепаратор ж теж, да, він у нас стоїть, на сепаратор. Виставили, а що це, сороковка, це що вона, герци чи герци? Частота мережі 40 герц. Запускаємо зараз, ну не на всю, 50 взагалі це на всю, і будемо пробувати, що у нас вийде. Запускаю я поки камеру виставлю. Куди воно? Ну, в ліву, я тоді ліву стрілку нажму. Ну, якщо ти провода, ну правильно. В даному випадку запуск, як бачите, ну не треба двигатель не піднімати, нічого, тут же ж м'який запуск, тому піднімати як на конденсаторах його не потрібно. Якщо не сказав, не пам'ятаю, не повторюйте цього вдома. Не вздумайте. Так, давай, я тут якось, ну, да? Ну, десь так, да. Придавлені. Нормально, нормально, рівно йде по уголку. Тяне, бро, чи ні? Тухне, да? Ну. Типа зажимаємо, получше. Уголок? Да. А диви пішли. Дивіться, який у нас рез. Ага. А може ми так держимо хуйово? Ну воно ж ні, ви ж поняв, треба було, наверное, з тої сторони починати. Тут ось ж проточка оця, ну, чи не проточка, а це, щас, ану, перевернемо. Виємка. Да, і все, почали не з тої сторони, ну, криво сріз ось ж, диви, який, плоскость. Поняли, воно ж... Ні, ну воно ж горіло, да? Ні, ну все до сторони тепер почнемо. Ну давай попробуйся. Тут ось рівненько, а тут ж криво, вона як вертольотом, бач? Я це ж воно і зажимати починаю все. Підожди, дай же ж этот. Надо ж запустити його правильно. Давай. От 380 сразу, да, обороти, блін, раз і все. Ти ж вставай сюди ж сразу. Все.
Так, значить, як то кажуть, якщо довго мучиться, щось то получиться, да? Ну, повинно, власне, вийти. Що можна сразу сказати, що 380 – це сила. Ніяке 220, ніякі там перетворювачі з однієї фази, три фази не натягнуть скільки сили, скільки дасть 380 вольт. Чому? Коротше, на перетворювачі в роботі з малим диском, зі стандартним, не наче якби працював, але починає пробуксовувати ремінь, натяжку робиш трошки сильнішу, і він уходить в защиту. Ну, виходить, чи навантаження може більше там. По-перше, ми не знаємо точно, скільки двигун кіловат, тому що якби цей до 2,8 чи 3,3 там щось. 3 з чим-то щось там максимальна потужність, яку можна двигуна під'єднувати до перетворювача. Але ми не знаємо, скільки цей двигун кіловат. По валу міряли, ну, не наче, типу, щось там, чи 3, чи Бог його знає, а може і 4 кВт, і таблички немає. Тому він уходить в захист. Ну, то не суть та важливо. Зі здоровим диском теж займалися, не тягне. Тоді ж поставили малий, теж так, більш-менш, таке собі робота. Сюди вже перетягнули це все діло, вирішили поставити здоровий диск. І, як бачили на відео, я думаю, потихеньку, акуратненько, не спіша, тягне. Чому розпиляли, можливо, ну, хто з уважних буде глядачів, взагалі стовби по 2,70, ми їх розпиляли, грубо кажучи, ну, пополам. Тому що нам оця дошка, треба там буде в сараї підшиву, коротше, робити, і по 1,30 та 1,40, ну, плюс-мінус там 5 сантиметрів, нас дошка влаштує. Для чого ми розпиляли? Щоб легше було розпускати. Тому що стовп 2,70 можеш кривенько піти, плюс оці викрутаси з тягою слабенькою. Ну, тобто, з довшим і важкішим стовпом важкіше і працювати. А з цим ось нормально, будь ласка, як, думаю, побачили це, ми набили руку, якби, і за кадром вже зробимо роботу. Я не буду вже того знімати. Якщо відео побачите, значить все у нас вдалося, як нам потрібно. По налаштуванням виставили десь 30-31 мм, ну, 30-ка виходить дошка. З боку так стоїмо, акуратненько, не спішаєш, кажу, в принципі, діло повинно виходити. Це так, ми гралися декілька днів, правда, ну, як час був вільний, то поки шайби виточили, там, кріплення ж нові, бо тут же ж під диск полтинник же швал, як я казав раніше. Поки те, все, поки налаштувалися, ну, результат повинен, в принципі, нас задовольнити. Уже початок є, а за кадром вже будемо продовжувати роботу. На цьому буду завершувати, більше вас не затримую. Цікаво б почитати, звісно, коментарі, але наголошую на те, що ми не претендуємо на майстрів або навіть аматорів по розпуску деревини. Тому, якщо там хтось щось побачив, там прямо страшне таке, як в ніякі ворота не лізе, ми в цьому не спеціалізуємося. Ми тільки можемо цей гілля розпустити, дрова, коротше, пилять на циркулярки. Це перший раз в житті будемо, по суті, розпускати деревину на дошки, які нам потрібні будуть там в своїх потребах. Тож, тримайтеся, пишіть коментарі, там вподобайки, не вподобайки, як їх там називають, і все буде добре. Дякую за перегляд ще раз. До побачення.